Одеський чорноморець втратив чергового гравця. За взаємною згодою було розірвано контракти з півзахисником Дмитром Леоновим. У першій частині сезону футболіст відіграв 11 матчів української прем'єр-ліги. Раніше моряків покинули Анатолій Діденко, Микита Татарков, Євген Смирнов, Артур Карноза, Олексій Савченко та Владислав Хомутов. Також декілька гравців залишили команду ще до зимової паузи в чемпіонаті. Замість них склад чорноморця поповнили Володимир Аржанов, Віталій Гошкодеря, Євген Морозенко, Олександр Голіков, Володимир Танчик та Василь Павлов. Зараз проходить медогляд та планує підписання орендної угоди з одеситами 24-річний ісландський форвард Арні Вільхьяльмсон, який раніше грав у Норвегії, Швеції та Польщі. Цього сезону в польській першій лізі за Термаліку він провів 5 матчів та забив 1 гол.